Тим часом у Шанині рекордна спека. Подекуди температура піднялася вище 40 градусів. У магазинах кондиціонери вже стали дефіцитним товаром. Докладніше про все розпитаємо нашу колегу з Української служби «Голосу Америки» Юлію Ярмоленко. Юлія, добрий вечір. Тож, де нині максимальні температури і як американці переживають таку шалену спеку? Вітаю, Інна. Ну, навіть у Вашингтоні зараз дуже спекотно, 35-36 градусів за Цельсієм, але для американської столиці це погода літня досить звична, хоча я до неї особисто ще не звикла. Зовсім інша справа – це міста на кшталт Портленда чи Сієтла. Для них це дійсно аномальна погода, і в минулі кілька днів там було іще жаркіше. У місті Орегон, що в штаті Портленд, це західне узбережжя Сполучених Штатів, зафіксували абсолютний історичний максимум 46 градусів за Цельсієм. А попередній історичний максимум був зафіксований лише у неділю. Це 44 градуси. І це місто, можу сказати, в якому середня температура в червні зазвичай тримається в районі 23 градусів в день і 12 вночі. Тому у абсолютної більшості мешканців навіть немає кондиціонерів у квартирах. І тому місцева влада нині змушена була відкрити три так звані охолоджувальні великі центри, де люди можуть прийти освіжитися на годину чи навіть переночувати, отримати безкоштовну їжу та холодну воду. Ну і варто сказати, що там приймають абсолютно усіх, незалежно від того, чи є у людини постійний дах над головою. Послухайте. У мене є квартира, вентилятори, морозильник і все таке. Але цього недостатньо, аби охолодити приміщення. Особливо вночі, коли навіть опівночі температура в районі 30 градусів божевілля. Мені треба охолодити мозок. Я не можу сконцентруватися, щоб зробити домашнє завдання. У нас у квартирі нема кондиціонера. Ми прийшли сюди, бо наші коти ризикували отримати тепловий удар. Тут набагато краще, прохолодніше, і вони можуть гуляти, не задихаючись. Безпрецедентна спека у штатах Орегон, Вашингтон, а також у сусідній канадській провінції Британська Колумбія привернула увагу навіть Організації Об'єднаних Націй. Місцева метеорологічна служба там заявила, що ця погода абсолютно небезпечна для здоров'я людей. І вони також пояснили, що це так званий виняткова погодна модель. Послухайте. Спеку спричинила модель атмосферного блокування, коли дуже високі температури сконцентровані над одним регіоном. Зазвичай так званий струменевий потік, швидка смуга вітру, проганяє ці атмосферні системи далі. Але наразі цього не відбувається. Тому ми отримуємо такий собі ефект скороварки, коли в одній точці відбувається дуже сильне нагрівання. І не можу сказати, що за минулі роки такі незвичні погодні моделі абсолютно почастішали у Сполучених Штатах. Це може бути рекордна спека на кілька днів в районах, де ніколи не було екстремальних погодних умов, або навпаки, заморозки там, де завжди і скрізь тепло, як, наприклад, сталося цієї зими у Техасі. І це пояснюють американські науковці. Більшість із них вважають, що причина цьому – це кліматичні зміни, які роблять погодні умови, абсолютно непередбачувані. Нема, значить, і ці погодні умови стають небезпечними для добробуту та життя людей. На цьому тлі, можу сказати, почались сильніші заклики до адміністрації Байдена, аби вони активізували свої зусилля із боротьби з кліматичними змінами, що було однією з передвиборчих обіцянок президента Байдена. І речниця Білого Дому Джен Псакі підтвердила, що кліматична криза – це один із пріоритетів адміністрації Байдена, і вже завтра президент зустрічатиметься із кількома губернаторами західних штатів, аби обговорити і об'єднати зусилля і запобігти ще одній кризі, яка зазвичай пов'язана з екстремальними погодними умовами, це сезон лісових пожеж.